любимо квас, але п'ємо колу. Ми любимо вареники, але їмо гамбургери. Ми пишаємося українським кіно, але дивимося американське. Ми любимо Україну, і тут уже ніяких але. Це шоу «Я люблю Україна» на каналі За одягом зустрічають, за розумом проводжають. Ми їх і зустрічаємо, і проводжаємо, і любимо, бо це оркестр «Junkoy Brothers». Можливо, вони не знають, що таке гротма чи оверштаг, але вони гарні капітани. Тому що це Оксана Гуцайт і Нікіта Добринін. Оксана, скажи, яким чином, кому ти дзвонила, щоб добитися того, щоб в тебе такі зірки були сьогодні в команді? Я знаю, кому треба подзвонити, кому треба щось сказати, де їх брати. Так. Сьогодні в мене Джамала, ваші оплески! Українська співачка, перша і єдина, до речі, з українських виконавець, яка виграла конкурс «Нова хвиля», ваші оплески! Своїм талісманом Джамала вважає українську пісню «Верша мій верш», яку виконала у 16 років на конкурсі «Червона рута». Ваші оплески, Джамала! Манекен. Справжнє ім'я Євгеній Філатов. Це перший з українських артистів, платівки якого офіційно почали продавати в Японії. І Кароліна Ашеон, телеведуча. В неї повно-повно якихось регалій, але я вам скажу таке. Вона дуже смачно готує український борщ за класичним рецептом. Ти бачиш, які в нас гравці. А як називаються ваші гравці всі разом? Назва наша хоче підкреслити, що ми, звісно, команда. Так. Але кожен в ній особистість. Угу. І наша назва – Українське соло! Сало? Не сало! Не село, а соло! Ну ви приречені бути сьогодні салом і селом, Оксана. Ну приречені. Наша кричалка! Піднімаємося, піднімаємося! Українське соло! Шкварки! Ваші оплески! Це вони вже заздрять, Оксана, розумієш? Так, звісно. Вони вже дивляться на вас, розуміють, о, чи зможемо ми так. І облизуємося. Нікіта, представляй, будь ласка, своїх зірок. Я представлю зараз свою команду, але перед цим оплески! Оля Полякова, співачка, телеведуча, суперблондинка! Оля впевнена, що саме українська краса врятує світ, тому що українська краса найяскравіша. Точно! Ваші оплески, Оля Полякова! Даша Трегубова, вона акторка, телеведуча. І, до речі, її улюблене заняття – це мандрівки. Вона на мотоциклі об'їздила майже всю Україну! Ваші оплески! Саша Лещенко, він танцюрист, хореограф, постановник. Саша знає більше мільйона танців, але улюблений гопак. А вже ж. Затанцюй нам! Ну і наша команда називається «Блискучі балакучі». Ми розумні балакучі, переможемо блискуче! Знаєш, Оксана, чого вони можуть перемогти? Тому що їх не четверо, їх п'ятеро. Бачиш, у Волі на голові? Їх п'ять членів команди. Я не зрозуміла, без якої кучі вони переможуть. Блискуче ми переможемо. Ми розумні балакучі, переможемо блискуче! Це вчителька зоології, коли Оля закінчувала школу, подарувала їй на пам'ять. Як його звати, Оля? Випускний динозавр. Ні, насправді це, пам'ятаєш, таких маленьких собачок носиться з собою у сумочці. Ось це носила, це та перша собачка. Я забула погодувати. Я забула пару раз погодувати собачку. Але тепер вона зі мною назавжди. Знаєте, українці, вони страшенно люблять рідну мову. І хоча в українській мові є багато різних діалектів, ці слова на всіх діалектах звучать однаково. Я український! Перший раунд.
З кого будемо починати? Оксана, давай з вас. Давай. Ми зараз будемо перекладати з російської мови на українську мову якісь слова, вирази, словосполучення. І на все у вас буде 1,5 хвилини. Скільки правильних відповідей буде, стільки балів вам буде зараховано. По черзі. Що скажуть кримські татари зараз, почуємо. Але ми граємо по черзі. Оксана починає першою. Увага, час пішов. Содержимое бутылки. Пляшки. Щось там пляшки. Зміст пляшки. Зміст? Вміст пляшки. Вміст. Оксана, ну, давай, це перший раз я тобі пробачаю. Вміст пляшки. Достоїнство. Гідність. Гідність, є. Железна дорога. Женя. Залізна. Залізнична. Женя. Колія. Залізниця. Яка залізна колія? Приносить доход, Кароліна. Приносити дохід, можна так сказати. Ні. Давати прибуток. Це українською мовою правильно. Оксана, совершеннолетие. Це не про тебе, але в принципі. Повноліття. Правильно, молодець. Учебне заведення. Навчальний заклад. Навчальний заклад. Є. Заключений. Ув'язнений. Ув'язнений. Єдиниця измерения. Одиниця виміру. Правильно. Оксана, кирпич. Цегла. Молодець. Городской житель. Місцевий мешканець. Ну чому місцевий? Міський. Мешканець. Мешканець. Це правильна відповідь. Заказ. Замовлення. Ну, в принципі, приймається. Заміститель руководителя. Замісник керівника. Заступник керівника, звичайно, вибачаюсь. І час закінчився. Оксана, хоча цей раунд для вашої команди був нелегким, погодься. Навіть якщо ми в житті знаємо українську мову, коли з російської мови, це не завжди легко перевести. Перекласти, бачиш, навіть я не можу. Перекласти. Але ви впоралися з завданням. 9 слів, 9 понять і 9 балів ви заробили в цьому раунді. Нікіта. Блискучий, балакучий. Як там Цусик? Пісяти не хоче? Бо я тільки захочу, ти зразу вибігаєш. Він вже попісяв. Добре. Увага. Час пішов. Нікіта, недвіжимость. Нерухомість. Є. Личний состав. Оля, нікого не слухаєш. Особовий склад. Личний состав. Особовий склад. Ти ще й погано чуєш. Особовий склад. Даша, кстати. До речі, молодець. By the way. Льгота, Саша. Пільга. Пільга, є. Нікіта, встречний іск. Зустрічний позов. Туалет, може бути. Зустрічний позов. Є. Нема. Давати клятву, Оля. Бачиш, навіть Даша не знає, що тобі підказати. Присягатися. Складати присягу. Це правильна відповідь. Даша, часовщик. Давай. Годинникар. Молодець. Браво. Давай. Согласительний совет, Саша. Погоджувальна рада. Добре, погоджувальна рада. Наблюдательний пункт. Спостережний пункт. Молодець. Намек. Натяк. Молодець. Исключительний случай. Винятковий випадок. Молодець. Саша, овладіть собою. Овладіти собою. Опанувати себе, це правильна відповідь. Млечний путь. А чувальський шлях. Є. Ніщий. Жебрак. І на дзвоні було сказано жебрак, ми приймаємо цю відповідь. Ми розумні балакучі, переможемо блискуче. І що б ви думали, Оля Полякова, за допомогою підказок Даші, яка встигала і за неї відповідати, і за себе, і навіть за хвіст чіпати, вони дали правильних 12 відповідей. Рахунок 12-9. На користь Нікіти. Випустили пар. Зараз уже будемо відпочивати, тому що зараз буде пісня. Жанкой Бразерс буде грати пісню. Ви повинні почути, що це за пісня, натиснути на кнопку, встигнути зробити це першим, але не поспішайте, бо вам треба дати правильну назву пісні і ім'я оригінального виконавця. Якщо ви помилилися, 2 бали просто так переходять туди.
Можна ще раз? Олечка, давай я буду називати це чудище в тебе на голові Толіком. Добре. Приборкай Толіка і слухай мене уважно. Так, давай. Джанкой грає пісню. Так. Ти повинна почути, що це за пісня, впізнати її. І зробити так. Натискаєш на кнопку, відповідаєш назву пісні і хто її виконує, оригінальний виконавець. Тільки не спіши, бо два бали перейдуть до... Я знаю! Щось одного, щось одне ти не скажеш? Зав'яжіть мені руки ззаді, бо в мене оце... І рота. Тримай. Зав'яжіть Олі руки, рота, вона буде Толіком натискати. Тоді це буде нормально. Увага, Джанкой, поїхали. Оксана! Оксана, прощавай, кохана! На-на-на! Друга ріка! Друга ріка! Рахунок 14-9 на користь команди Нікіти! Українці люблять фотографуватись. Коли український водій бачить візир, він спеціально скидає швидкість. Не тому, що він боїться даїшника, а для того, щоб фото було красивим. Фото жаби! Так називається наш наступний раунд. Куди дивитись? В цьому раунді, друзі, ви граєте один проти одного. Нікіта грає проти Оксани, Джамала грає проти Олі, Даша проти Жені і Кароліна проти Саші. От так, попарно. Для кожного з вас буде окрема фотографія на екрані. В тій фотографії є якась помилка. Вам треба зрозуміти, що це за помилка. Якщо ви зрозуміли, що там не так, заробите один бал. Якщо зрозумієте, що замість того там повинно бути, отримаєте ще один бал. Готові? Нікіта, Оксана, для вас перша картинка. І треба натискати кнопку. Не треба нічого. Ні, натискають ті, хто грають. Зараз грає Оксана і Нікіта. І більше їм ніхто не підказує. Кіта? Я впевнений, що на цьому гербі не має бути голови. Що має бути там? Всі мовчать. Там має бути... Полякова, я кажу, всі мовчать. Там має бути спис, ну, меч. І голова Полякова із пліч. Шабля. Там має бути шабля, дякую, Оксан. Це правильна відповідь, молодець! Це Архангел Михаїл. Це герб якого міста, Нікіта? Київ. Києва, молодець. Там ніякої булави немає, там має бути меч. І саме цим мечом Архангел Михаїл наводить порядок в Києві. Ну, принаймні, намагається це зробити. Джамала, Оля, зараз малюнок для вас. Поїхали. Сіла птаха. У нас нету такого. Уважно подивіться. Якщо хтось не добачає, можете підійти. Джамала. Мені здається, що це схоже на Львів. Так. І там нема метро. І це вірна відповідь! Браво! У Львові немає метро. Молодець! І цю літеру М ми туди приклеїли. Насправді її там немає. Джамала отримала 2 бали для своєї команди. Молодець. Даша, Женя, увага. Положи ручку туди. Нема четвертої. Жми! Оксана, я зараз нажму. Женя. Нема четвертої учасниці. Фехтування. Хто там має бути? Як звати цього мужика? Тихо! Хто там має бути? Дівчина определенна. А хто це, Жень? Синхронне плавання, може бути. Спортсмени. Спортсмени, олімпійці, так. Чемпіони. Так. Судячи по кольору костюму, це або шведки, або українки. Зараз все поїжджає Джамалу. Фехтовальщиці. Зупиніться. Це правильна відповідь. 2 бали заробив Женя для своєї команди. Кароліна, Олександр. Давайте. Брежнєва нету. Я думаю, що такого складу гурту «Віагра» не було. Це неправильно, тому що там замість Віри Брежнєвої була Тетяна.
Яка Тетяна? Ні, не Тетяна, а... Ну все, відприйнято. Зачекай. Замість Брежневої має бути Тетяна. Ні. Я перепрошую. А хто має бути там? Ну так давайте ми... Єва. Будь-яка, яка була учасницею фабрики. Так ми можна були відчати. Один бал Кароліна заробила для своєї команди. Один бал. Ну ладно, добре, окей. Рахунок 16-14 на користь... Никиты! И снова Джанкой Бразерс будет делать чудеса. Буде одночасно грати дві пісні. Оля, ти коли-небудь співала дві пісні одночасно? Ні, я все время так делаю. Так от, оркестр зараз буде грати дві пісні одночасно. По черзі? Ні, одночасно. Вам треба почути дві пісні. Лівим вухом першу, правим другу. Або навпаки. Якщо ви натиснули на кнопку і відповіли, що перша пісня – це така-то-така-то, оригінальний виконавець такий-то-такий-то, а другу пісню ви не відгадали, то 4 бали, які би ви заробили для своєї команди, підуть іншій команді. Тому перш ніж натискати, добре почуйте, що це за пісні. Джанкой, горжусь! Відповідай. Так. Буде неправильно, вони 4 бали зароблять. Нічого Джамала. Страшного, Джамала, відповідай. Дивіться, Джамала ризикує, вчиться. Давай. Отака пісня. Відповідаємо. Мені здається, що це... Перше, це Quest Pistols «Ти так красива». Так. А друга, мне кажется, что там очевиден фольклор. Mm-hmm. Сплетается очень хорошо басовая линия с клавишными и духами. И вот этот бемоль. И там чувствуется явно кантилена, преобладание кантилена. Тихо, у нас дети дивляться, не сорвись. Может быть, это... И мне кажется, что это... Не помню. Может, это тик? Это тик, мне кажется. Нет. Может, это не тик? Может быть, а началось! Так, все, ребята! Полякова, что за нервы? Нервничать! Я хочу их 4 балла! Ну что, это остаточно ведь? Дайте мне 4 балла! Может, какая-то Каменских не может быть? Ну все, ну хватит, ну ребята! Остаточно тихо, да. Говори, мне кажется, тик. Что... Тик, окей. Может, зиграйте, быть, это, может быть, это Потап и Настя Каменских? Нет, подожди, не буквально. Ну, ребята, тик, 50. Вот першу мы зрозуміли пісню, так? Перша – це Quest Pistols, це правда. Зіграйте, будь ласка, другу. Білозір. І знаєте, не Джамала, дивлячись на те, ти була права що... в одному, кантилена дійсно преобладає. Не дивлячись на те, що Джамала подарувала вашій команді 4 бали. Спасибо, Джамала. Я вимагаю оплесків Джамалі за те, що вона взяла на себе сміливість натиснути на кнопку і спробувати відповісти. Українське соло! Українське соло! Рахунок 20-14 на користь команди «Істерика». Україна!
народження. Є гарна стародавня українська традиція. Якщо ти не хочеш посваритися зі своїми гостями, подарунки розпаковуй тільки після того, як вони пішли додому. День народження! В цьому раунді, знаєте, можуть помінятися будь-якого раунду, крім цього. Тому що це улюблений раунд наших Нікіти і Оксани. Завжди вони найбільше хвилюються, вони просто знають, чим це закінчується. Так ось, я комусь з вас віддам коробку, і з цього моменту час почне рахуватися. Я буду ставити питання, треба правильно на нього відповісти. Чим довше ви правильно не відповідаєте, тим довше коробка у вас в руках. Якщо вона у вас вибухнула в руках, ваша команда програла. А інша команда за кожну правильну відповідь отримує один бал. Так, а подарунок там є чи ні? Так, а він звісно. Коли вибухне, ти там побачиш, що там. Ти будеш задоволена. Окей. Не дай Боже, щоб тобі таке дарували на день народження. Увага, час пішов. Я, да? Далі, тримай. Ми починаємо з тебе. І перше питання. Хто посів друге місце у проєкті «Голос країни 2» на каналі 1+1? Ну, відповідає будь-що, якщо ти не знаєш. Леонтьєв. Перше знаю, хто... Друге місце. Валерій Леонтьєв. Ой, ні. Ніхто не підказує. Ну, Саша, ти кажи, що-небудь там Віктор Павлік. Окей, правильна відповідь – Марія Яремчук. Наступне питання. Я куди віддавай? Яка вітчизняна телеведуча розповідає новини вже 15 років? Допоможу тобі, на каналі 1+1, ніхто не підказує. Масійчук. Ольга, Наталка Масійчук. Це неправильна відповідь. Мазур звати Алла. Значить, в тебе залишається коробка в руках. Який орган людського тіла за народною мудрістю... Оля, ну не заважаємо, ти його відволікаєш. Який орган людського тіла за народною мудрістю допомагає дістатися столиці України? Який орган людського тіла? Язик такий. Он ответил язык. Он сказал, что ты не будешь слушать. Я зараз буду інше питання. Язик, правильно, передавай далі. Язик до КД. Одяг якої української дизайнерки носить Джанет Джексон? Одяг якої української дизайнерки носить Джанет Джексон? Оксана Каравай? Ні, правильно, відповідь Вікторія Грейс. Грейс. На честь якого комедійного гуртають загони спецназу? На честь якого комедійного гурту іноді називають загони спецназу? Головне улыбатися. Загони спецназу? Маски шоу. Маски шоу, молодець, передавай далі. Біля будівлі якої організації в Києві встановлено пам'ятник Глібу Жеглову і Володі Шарапову? Біля якого будівлі в Києві встановлено Глібу Жеглову і Володі Шарапову? Ні, біля МВС. Яку назву мала перша державна нагорода Незалежної України, затверджена парламентом в 95-му році? Орден княгині Ольги. Орден Богдана Хмельницького. Яку назву має німецький документальний фільм про найвідоміших українських боксерів? Залізний кулак. Кличко. Просто і коротко. Кличко. Кому в давнину було заборонено заходити до хати, коли жінка ткала весільні рушники? Чоловікові майбутньому. Молодець, чоловікам. Французьке прізвище. Ага, Олечка, нарешті ти догралася. Французьке прізвище цього прем'єр-міністра Франції українського походження Берегова. Як звали його на батьківщині? Ніколя Саркозі хай буде. Береговий. Спільно між злитком срібла, жіночою прикрасою і українськими грішми. Назва. Підказую. А що спільного між... Ой. Злитком срібла, жіночою прикрасою і українськими грішми. Метал? Ну, назва. Це... Назва. Одна. Та що-небудь кажи. Та грівна. Бачите, як весело на нашому дні народженні? Я хтось один сильно надихався, а в іншого в руках взірвалася ця коробка. Наша команда може сміло сказати Лещенко огромне спасибо за те, що він так хорошо задержав. Я ж говорю, це продумана стратегія була зарані. Да, рахунок 22-14 на користь команди Нікіти. Іноземці люблять Україну.
І судячи по написам на українських парканах, вони розуміють, в нас повна демократія. Так само, як Одін Тіга. Він уже забув свої конголезькі пісні, тому що він знає на пам'ять всю піну коладу. Одін Тіга! Як завжди, Одін одягне наушники, почує українську пісню українського виконавця, почне вам її наспівувати, а ви повинні зрозуміти, що він співає. Якщо ви зрозуміли, натиснули на кнопку, відповідаєте. Правильна відповідь – 2 бали. Якщо ви відповіли неправильно, 2 бали отримує інша команда. Треба відповісти ім'я оригінального виконавця і назву пісні. Хо-хо. Хо-хо. Хе-хе. Один. А уже ж. Го-го. Виконавця. Класна пісня. La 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 Один сьогодні в ударі. Слухайте, ви знаєте, що єдиного конголу немає голосу? Ні. Як правило, Один дуже гарно співає, але може це дійсно пісня Олі Полякової, і він не може розібратися. Так що, Саша, ти натиснув на кнопку, що це? Наша любима артистка Наташа Могилевська, може бути. А пісня? Ну там, як вона отривається. От землі! Відірватись від землі! Від землі! Відриваєш від землі! І це правильна відповідь! Відірватись від землі, тільки я і не носиє. Тебе сльози на очах, ти щось плачеш. Один. Ми розумні балаки, переможемо, блискуче! Олександр заробив для Манди 2. І рахунок 24-14 на користь команди Нікіти. Українці дуже уважні і спостережливі люди. Вони уважно бачать будь-яку дрібницю і деталь, особливо, якщо ця деталь лежить на сусідньому подвір'ї. І зараз ви спробуєте розгадати, кого ж ми там на нашому комп'ютері зашифрували. Хтось, кожен по черзі від команди, буде керувати нашим фотороботом. Там є портрет якоїсь української зірки. І до цього портрету ми ще заміксували 4 відомих портрети закордонних зірок. Ви повинні керувати нашим фотороботом і казати: «Поміняйте обличчя, поміняйте очі, змініть, будь ласка, зачіску». У вас на це буде 1,5 хвилини. Якщо ви зрозуміли, хто це, ви отримаєте 1 бал. Якщо ви ще й складете всі частини обличчя правильно, отримаєте ще 1 бал. Оскільки в нас програє команда Оксани, то вони і починають. Оксаночка, хто буде керувати комп'ютером? Керувати? А хто хоче керувати комп'ютером? Ти керуй, керуй. Ні. Давай, Кароліна. Давайте єдиний чоловік в нашій команді. Ми можемо йому допомагати. Женя, але в тебе є 1,5 хвилини, і це треба робити досить швидко. Давай. Час пішов. Оставляємо бороду, міняємо нос. І, ну, лицо, да, получається? Очі, очі міняємо. А, глаза, міняємо глаза. Ні. Ще очі. Одразу думайте, як ще другі глаза. А якщо ми знаємо? Ще другі глаза. Это не тот. Еще другие. Еще другие. Не, ухо. Не, не то. Еще. Еще. Да, ну рим. Да нет, все, вон уже пишут такие. Повторяю. Волосся. Давай. Волосы, мне кажется, вообще не волосся. Еще нос. Это Вакарчук был. Еще нос. Давай волосся. Волосся давай. Волосы. Волосся еще. Нет, еще. Еще. Еще волосся. Не, еще. Все, что сложено на нашего. Ні. Еще. Ще волосся. Дені, кажи, не кажи, не кажи. Давай роди. А, подбородок, нижню часть. Так, рот. Во, нос.
Нет. Нет. Еще. Нет. Нет. Еще. Чиє у вас трошки часу? Нічого не будете міняти? Ні. А Даманський, ваша відповідь? Даманський. Даманський. Як його звати? Андрій. Андрій. І це привіт. І зараз. Зараз ми дізнаємося, чи всі частини тіла співпали. Чи всі частини обличчя співпали. Увага. Майже. Все співпало. Два бали. Українське соло! Блискучі балакучі готові. І хто у вас керує комп'ютером? Хто? Хапіко. Люблю керувати. Ні, Оля просто дуже часто потрапляє до місць, де складаються фотороботи. А в операційній буває. Оля, щось на тебе наговорюють в твоїй команді, я не розумію. Що ви слушаєте? А, я теж думаю. Час пішов. Так виходить? А, ні, не виходить. Ой. Господі Боже мой. Зачіску, зачіску. Давайте міняти зачіску. Господі, ще раз. Давайте тепер очі міняємо. О, це ж інше більше. І що? Голову! Голову міняємо! Голову? Далі. Ще міняємо! Да! Нос. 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 Нет. Нос. Нос. Следующий. Нос. Нет. Следующий. Ні, цей. Следующий. А ось цей. Да, він. Нет. Нет, предыдущий. Меняємо губи, губи міняємо. Потом губи міняємо. Да. І ніс міняємо. Ніс міняємо. Нос. Ніс. Нос. Далі. Еще. Нос. Еще. Еще. Нос. Еще. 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 Следующий, по-моему. Нет, нет. Еще. Это не ее нос. Вот ее нос. Назад, назад, назад. Попередний, попередний. Вернись, попередний. Так. Так, що тут? Все. Вони ще не мали Юрі. Отже, хто це? Тіна Кароль. Один бал ви заробили, і зараз ми дізнаємося, чи всі частини обличчя співпадають. Це? Ніс, я думаю. Співпадає все. Якраз з носом ти могла помилитися. Ми розумні, балакучі, переможемо блискуче! Загальний рахунок 26-16 на користь істерик. Аукціон. Я скажу назву пісні, потім ви повинні поторгуватися і сказати, яку кількість рядків цієї пісні ви проспіваєте без помилок. Тільки точно треба кожне слово. Мінімальна ставка 3 бали, мінімальна 8. Пісня називається... Господі Боже мій. Чом ти не прийшов? Треба співати спочатку першого куплету. Хто знає? Чи дельфи сховала? Ні, мати не пускала. Я не знаю, сколько. Один куплет, я знаю. Повністю. Чотири. Дівчинки, що тебе чекала? Чотири, ми заспіваємо з чотирьох. Ми з чотирьох. З чотирьох заспіваємо. А ми шість. Шість. Да. Шість. Ну, ви чотири, ви шість. Що скажете? Сім заспіваємо? Сім заспіваємо. Сім ми заспіваємо. А ми вісім. Вісім рядків. Хто Оля співає? Оля Полякова. Я. Олечка, дивись. Виходь якщо сюди. Ти зробиш помилку хоч в одному слові, ці вісім балів будуть їхніми. Візьми її за косу. Давай. Да. Оля, виходь сюди, що ти там стоїш. А, да? Бо рахує гонорари стоїть. Пальці загинає. Ой, зачекаємо ще, зачекаємо команді. Співає народна артистка України, Росії, Молдови і Білорусі Оля Полякова. Медленно. Чи коня нема, чи стежки не знав.
Дуче! Ви чули, Полякова попала в власну фонограму? Чули? 90-60. Кожне слово в кожну. Молодець, Полякова. Да. 8 балів. Ну що тут сказати? Рахунок на цю хвилину в нашій грі 34-16 на користь істерики. І традиційно в нашій програмі гості. Зустрічайте Макс Баских! Який це вид спорту? І зараз цей азарт ми проявимо в нашому наступному раунді. Зараз наші глядачі з моєю командою кинуть сюди вниз кубик, на якому є літери на гранях. На верхній грані ми побачимо одну літеру.
Ця літера повинна бути всередині слова, які ви повинні мені називати. Часу у нас багато, 2 хвилини. Слів ви повинні назвати достатньо, тому що за кожне слово 3 бали. Але не можна використовувати спільнокореневі слова. Це мають бути українські іменники. І ця літера не повинна бути першою і останньою. Якщо ви будете думати довше 5 секунд, черга переходить іншій команді. Кубик в студію! Тримайте, бережіть голови, уважно дивіться. Тобі. І що ж це? Ува, час пішов. Буйок. Буйок. Буйко. Жуйка. Жуйка. Койка. Як? Койка. Койка – це російське слово. Зайка. Войко. Зайка. Буйко. Зайчик, давай вже. Зайчик. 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 Чайка. Чайка. Мийка. Мийка. Мойва. Байдуже. Байдуже. Мойва. Мойва. Байка. А, до речі, байдуже – це не іменник. Хоча, да. Ну, добре. Оксана, що ви сказали? Байка, байка. Байка. Майор. Майор. Зайнято. Зайнято. Ну, це теж не… Стайка. Це не іменник. Зайнятість. Зайнятість. Добре. Стайня. Стайня. Байкал. Байкал. Дизайнер. Байка була. Дизайнер. Дизайнер. Чайка була. Чайка, чайка. Байдарка. Байрак. Байдарка. Майонез. Чуйка. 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 Майонез. Зачекайте, по черзі. Майно. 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 Майонез. Майонез. Майка. Бойкот. Майка. Бойкот. Бойкот. Куйок. Куйок. Койот. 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 Стайня. Стайня. Була. У нас була. Була. Джайворонок. Зачекай, ви тут 5 секунд думають. Джайворонок приймається. Лайка. Лайк. Зачекайте. Тихо, він говорить тільки. 5 секунд пройшло. Сойка. Сойка. Джамайка. Джамайка. Так. А що Джамайка? Ямайка. Яка Джамайка? Ай, дай туди теж. Майка. Майка була. Майка була. Гайка. Гайка. Гайка є. Оксана, 5 секунд минуло, знову ваша черга. Район! Як? Район! Бойлер! Бойлер! Так, зараз ми порахуємо, скільки слів ви сказали. Багато. О, друзі, ви не повірите, але кількість слів, яку сказали наші команди, 13? 13! Гея! Молодці! Ви бачите, здавалося таке складне завдання, щоб літера була всередині слова. Виявляється, таких слів дуже багато, так що нічого страшного. 47-29 на користь команди Нікіти. Ми балакучі переможемо блискуче. Раунд, який не завжди є успішним для наших команд, залежить успіх цього раунду від того, наскільки музичний слух є у кожного члена команди. І ми, Оксаночка, починаємо з вас, оскільки ваша команда йде другою до фінішу. Так, будемо так, говорити так, коректно, так. Політкоректно. Хто в Джанкой Бразерс співати для того, щоб потім, коли ми заспіваємо, вернути в зворотньому напрямку запис, і ви могли послухати, відгадати, що це за пісня. Співати від нас буде найяскравіша співачка України, світу – це Джамала! Сюзана, будь ласка, нагору. Бійтеся, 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 команда суперників. Ви надягаєте наушники, надягаєте їх і більше руками не чіпаєте. Можна? Да. Поїхали. Студія була, це рок-н-рол, що можна знімати наушники. Ой, як я люблю цю Кен Ільзи. Ніяких підказок, ніяких слів зайвих, нічого. Неудобно. Будь ласка, запустіть нам запис в зворотньому напрямку. Поймите, я вас молю. Можна снимать, ухами найжоч. Мама, вона, вона, мама. Ола, ола, это ола. Не артикулируй. Ола, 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 ола.
Твій гімн Євро-2012. А ще раз можна про можна? Можна ще раз. Давайте, ну, пожалуйста. Моня сіпа, уфа вона, вона. Мамбола, алло, вона. Не так складно насправді. А в тому, що ми знаємо, наверное. Христова Христе, мамбола, вона. Женя, ти на правильному шляху. Про до слів, які треба розвернути в іншому напрямку. Хоча б одне слово відгадуєте, і тоді вже буде простіше. Можна я? Зачекай, давай, хай Женя. Ну, у нас є общая мысль о том, что это алло-алло, по всей видимости. Ну, я чесно, перша пісня, яку навіть я можу відгадати, причому, що мені ведмідь на вухо наступив ще з дитинства. Тому що ола, ола, ола три рази, то точно алло, алло, алло. І що? Алло, алло, це, я, знаєш, як в машині є, так я, алло, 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 мам! І що там? Далі, ля-ля-ля, Віагра. Алло, мам. Алло, мам. Алло, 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 мам. Дякую. Я зовсім забув сказати. Якщо команда неправильно відповідає, то ці два бали вони не пропадають. Вони переходять в іншій команді, тому треба бути обережним. Хто йде співати? Нам не страшно. Ну, а кому співати тут? Дашуля, давай. Я просто дуже давно мріяла з ними заспівати. Оля мене пустила. Я намалюю той день. Це Оля Полякова, знайомтесь. Все нормально? Я питаю, все нормально? Я би хотел на самом деле признаться, я слышал песню. Серьезно? Ты что, дурак? Смотри, какой честный. Я хотел, чтобы доиграла, я хотел признаться. Вы можете решить, вы можете меня сейчас удалить в соцсетях, потому что, ну, я не могу, я знаю песню. А как ты ее почул? Я не хочу. Как ты ее почул? А у меня не игра. А вы знаете, я подсознательно такой стою под песню, а потом понимаю, ой, у меня же типа другое что-то играет. Значит, Сашенька, для того, чтобы все было честно, ты просто мовчишь. А вы, ну, треба дати належне. Ви мені... Саня, ну ти тепер мовчиш. Ви мені рот закройте. Ні, ну не можна. У Трихової є своя пісня. Слухаємо. Я... Не до самого, не до таїстого в мен, ти бен таїстому, аж до тобі. Не до самого, не до таю я віпсет, не до таю я віпсет, не до таю. Слухай, ти цілий альбом наспівала? Якщо дивитися на тебе і слухати Харе Крішна виходить. А язик так і чешеться. Да, ну що ви що здіваєтесь, ребята, дайте, я ж назад його пою. Оля. Я так всегда пою, поэтому мне потом сложно. Так. Тихо. Шифр. Та-та-та-та-та-та. Йот. Той. Йот. Та йот. Можна ще раз пісню? Ходиня. Не до самого, не до самого, не до самого, словен, ти бен, хай соло, хай, аж до самого, хай. Не до самого, не до самого, не до самого, то, не до наоборот. Зараз Полякова придумує пісню для своєї церкви сектантів.
той, хто не... Оце буде гарно. А всі так, а потім так, а всі так. Не ді, наоборот. Іден. Де, подожди, ні. Не ді. Ден, вже, тихо, не заважайте. Я ще такого підходу не бачив. Я готовий на це дивитись до вечора. День, наоборот, день. Так, що є? То. Є той, є день. Не ді. То вже можна скласти, Оля. Вже є два слова. Той день. Можливо, це той. Океанельзі той день. Слухаємо. Я на мабе вітаю і той день. Співаю я той день, о мама той день. І той день, де вітаю я той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті на небі, не в полоті, о той день, о мама той. Я зараз хочу продемонструвати конкретний приклад того, коли от Оля Полякова, вона 90% її поведінка, вона включає дурочку. Ну от те, що вона зараз зробила, як вона зараз оцих два слова розвернула по гармонії, по словам, і від Полякова. Ти богиня! І заробила команда Нікіти. 49-31 на користь Нікіти. Колесо фортуни! Саме в цьому раунді Оксана. Все може змінитися, так що не переживай. Все залежить від тебе, від сили, того, як ти будеш крутити це колесо. Ну і, звичайно, Нікіта, він любить круглі цифри. Дуже часто вибиває ті цифри, які тобі не подобаються. Тому, отже, в цьому раунді всі питання, які я буду вам ставити, повинні мати відповідь дуже просту – цифру. А інша команда відповідає більше чи менше. Хто ближче до правильної відповіді, той і крутить колесо. Ну, а колесо покаже, хто скільки заробив. Починаємо ми з тих, хто виграє. Нікіта. Так. Якою є габаритна довжина найбільшого українського плавучого крану? Захарій ЛК-600. Ми тих навіть слів не знаємо. У світі це ти що купили, так? Довжина чи що? Впав кран Захарій. Але ми зараз будемо відповідати більше-менше, тому ми повинні послухати, що вони скажуть. Подожди, це так чи так? Ні, так, це Оленька, для блондинок от так, звісно. Ну, я думаю, що... Ну, скільки? Ну, ти його за день обідеш? Це кран. Якщо він сложен, це одна габаритність. Це не габаритність тоді, якщо він складений. Чому? Габаритність, це він габаритний. Слухайте, 30 і 3,18. Ні, 140 метрів. Ні, це сложений. Давайте 110. Давайте 100. 110. А в нас є відповідь. Ваша відповідь? 110 метрів. Кран. Більше. В нас, як ви бачите, гра йде просто причудово. Ми такі впевнені, ми такі все знаємо, ми все відповідаємо. Тому ми покладаємося тільки на нашу вдачу і думаємо, що більше. Габаритна довжина найбільшого українського плавучого крану Захарій ЛК-600 – 148,4. Оксана! А може я отак обійду? Українське соло! Оксана! От зараз, зараз ти можеш змінити ситуацію. Я зараз зміняю. А ти куди? А я отак обійду. Давай, тримай мене, тримай. Куди ж? Лівий, правий? Да, лівий, давай. Вниз, вверх? Вниз. Два бали. Давай, один бал. 5. В неї дуже сильні руки. Вона ж гімнастка. Чоловік в неї фехтувальник. Тому там руки не балуйся. 8 балів.
Оксана. Ми ж дружні. Ми добре. Скільки було виготовлено легкових піні в лютому 2012 року? Я думаю, що біля півтори, може, 3 тисячі. Давайте. Всякі. А у нас які ділять? Не знаю. Деу, Лада. Деу. Ланос ділають. Ланос. Ланос. А ви думаєте, що за місяць? Легкових автомобілів. У нас ще є вантаж. Ну, давайте ж. Ми їх тут не... Так. Розпространене. Може, там... Може, це як, да. Я думаю, що це особливий місяць. Тоді, може, там взагалі... Воно така. Від 400 до 500. Так можна? Штук чи тисяч? Штук. Штук, штук. Штук. Так. Прийнято. У нас більше. Більше чи менше? Більше. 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 Кількість легкових автомобілів, які в лютому місяці 2012 року в Україні, 6 тисяч. Балакучі, крути! Кіта, цей скелет погано на вас впливає. Я тобі ще на початку сказав. Ми ж виграли все одно. Що виграли? Ви 2 бали заробили за це питання. І як завжди в цю хвилину я запрошую в нас в студію мою улюблену помічницю, яку звати... Як її, Оксана, звати? Миросенька. Мирося. Мирося в студію. І що? Маємо зробити Мирося? Давай, зайчик, отут. О, так це було 100 балів! Вау! Вау, ми виграли 100 балів! Не можна працювати в таких умовах. Так, увага, наступне питання. Нікіта, якою є загальна довжина траси, враховуючи під'їзні шляхи? Що це таке під'їзні? Під'їзні? А це звідки вони під'їздять? Що таке під'їзні? Що це значить? 60 км. Це вже коли від номера, це вже коли від вивіски. Від назви Одеса до кілометрів. Тобто десь там ще кілометрів 8. Ну що, 500. Що я так кричу? 400-500 можна? Можна. Ми можемо теж сказати 400-500. А в нас відповідь від 500 до 600 кілометрів. Не так, нельзя. Від 500 до 600. Така розмита відповідь. Прийнято. Оксана. Я була в Одесі тими вихідними. Більше чи менше? Я йшла пішки з Києва до Одеси. Рахувала кроки. Менше, я кажу. Менше. Візьми бусики. Кидай. Візьми бусики. Бусики комусь треба? Якою є загальна довжина траси Київ-Одеса, враховуючи під'їзні шляхи? Довжина траси Київ-Одеса, враховуючи під'їзні шляхи, 478 кілометрів. Оксана, зосередься. Сильно не крути. Твої бусики в мене. Силу, силу. Треба вкладати, коли картоплю копаєш, а не коли оце колесо фортуни крутиш. Тут як муза. Гудсайд може електричку зупинити. Зараз вона тільки колесо зупинила. 14 балів заробила команда Оксани. Питання одне. Я вам не скажу рахунок. Я тільки вам скажу, що різниця... Треба питання, треба питання, треба питання. Оксана, яким є обхват найбільшого тисячолітнього дуба України? О, я знаю це. Три. Ну який він може бути? Ну якщо 10 людей отак стануть. Ні, я думаю, обхват що однієї... за... Подожди, скільки обхват одні? Метр? Дивіться на мене обмежно. Який є обхват найбільшого тисячолітнього дуба України? Много 10 чоловік. 10 чоловік – це дохрена. От ми встали. Оксана. От ми встали, посмотрите. Ваша відповідь. Можна ми продемонструємо так, приблизно? Так, щоб уявити собі. Ні, ну,
Людин от нас, нас четверо. Ну, отак от, що чоловіка три. Що чоловіка? 12. 12, каже. Кажи 12. Давайте вийдемо, поші дам. Давайте вийдемо. 15 чи 12? Кажи 15. Все, красиво. Не біжи, не біжи. Ну, ладно, що ж ото? 15, що ж рахувати? 15 метрів. Опа. Куди? Стоять! 6, 7, 8. Скільки, скільки, Оля? Полякова. 14. Якби ти тут... Мені кажеться, менше. Менше. А мені кажеться, більше. Ми вважаємо. Прийнято. Більше. Ні, не більше. Не більше, він не такий толстий. Обхват найбільшого тисячолітнього дуба України, його, до речі, називають дідо-дуб, і знаходиться він в Закарпатті. 9 метрів 10 сантиметрів. Хто вам про круг подсказав? Хто вам? Давай. Що не послушали. Три. Хто вам про круг подсказав? Два. Один. Один. Один бал. Один. Не волнуйся. Один. Один. І якщо я перед цим сказав, що два балиця, то безперечно 5 балів зробили свою справу. Якби це був один бал, так, тоді могли б бути питання. Вже увага, рахунок сьогоднішньої гри 56-53 на користь команди Нікіти Добринєва. Найбільша гордість українців – це діти. Україна того, щоб діти росли щасливими і здоровими. І коли вони виростуть, вони впевнено скажуть: «Я люблю Україну!»